Доброго вечора. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні гість нашої студії – голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Доброго вечора. Доброго вечора. Нагадаю, учора депутати Верховної Ради прийняли рішення про введення воєнного стану у 10 областях України. Як відбувалося голосування, дивимося відеоматеріал. «276 за. Закон прийнято». Як ми побачили, у Верховній Раді 276 депутатів з 330 проголосували «за». Усі 8 депутатів від Тернопільщини підтримали також рішення. Я попрошу режисера показати нам графіку. Воєнний стан запроваджено у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях і на внутрішніх водах Азовської акваторії. Отож, ми також бачимо на графіці і одразу запитання. Пане Степане, чи очікували ви, що воєнний стан також буде запроваджений і на території Тернопільщини? Давайте вникнемо суть головної проблеми для того, щоб люди зрозуміли природу введення військово-воєнного стану на території України. Значить, події, які мали місце в акваторії Азовського моря, в районі Керчі, коли було анексовано 3 катери і поранено 6 моряків, спричинили реакцію президента України. України Петра Порошенка. З однієї сторони, відбулося засідання військового кабінету в неділю ввечері, потім засідання Ради національної безпеки і оборони, котре зініціювало введення воєнного стану на всій території України впродовж 60 днів. Дане питання для того, щоб було впроваджено, треба було, щоб ініціатива була підтримана постановою Верховної Ради України впродовж 2 днів. Вчора це питання було обговорення, предметом обговорення на сесії Верховної Ради України. І як ви знаєте, що президент принципово зайняв позицію першу, що вводити військовий стан, воєнний стан, наголошую, не на 60 днів, а на 30, тобто до кінця грудня місяця. Друге, визначити територію покриття, скажімо так, регіонів, в котрих буде введений воєнний стан, у межах 10 областей. 10 областей, які безпосередньо прилеглі до території Російської Федерації та, ви праві, півдня України і Придністров'я, в даному випадку Одеська і Вінницька області. Чому Придністров'я? Тому що на території Придністров'я розташована дивізія російських збройних сил. Саме тому кроки, котрі сьогодні мають місце в розрізі цих регіонів, і покликані забезпечити безпеку і територіальну цілісність нашої держави. Те, що стосується Тернопільської області, це було би не зовсім логічно. Я з впевненістю заявляю, що станом на сьогоднішній момент у нас достатньо стабільна ситуація, і вона не потребувала введення воєнного стану. Більше того, сьогодні всі структурні підрозділи правоохоронного блоку, зокрема Національна поліція в Тернопільській області, а також Державна служба надзвичайних ситуацій перебувають в посиленому режимі роботи. Одночасно військові з'єднання та Служба безпеки переведена в найвищий рівень готовності, бойової готовності з метою захисту нашої держави. На цей момент ми не очікували введення воєнного стану. Ми більше того проводили вчора і Раду регіонального розвитку, яка була покликана не створювати передумови для певних спекуляцій довкола нашої області, а навпаки запросити ініціативу, бізнес, вкладати кошти в Тернопільській області, де достатньо комфортно може себе почувати інвестор. Що стосується другої складової спекуляції, що начебто головна мета введення воєнного стану – десь зірвати виборчий процес. Наголошую, саме президентом України Петром Порошенком вчора було зініційовано прийняття ще однієї постанови Верховної Ради України про проведення виборів, першого туру президентських виборів 31 березня
2019 року. Щоб взяти остаточно спекуляції на предмет того, що, мовляв, хтось щось там намагається для того, щоб зірвати виборчий процес. Вибори відбудуться вчасно, відповідно до чинного законодавства і конституційних норм. І все ж таки, враховуючи ситуацію, що на Тернопільщині воєнного стану не введено, чи щось зміниться для жителів краю, враховуючи ситуацію, що у 10 регіонах воєнний стан? З точки зору Тернопільської області, особливо люди не відчують жодних змін, за винятком, відповідно, правоохоронних органів та Збройних сил України, які знаходяться на території області. Як я зазначив, в нас відбулася вчора Рада оборони Тернопільської області, під час якої було проговорено дві складові. Перше – це забезпечення порядку на території області та забезпечення охорони об'єктів інфраструктури, важливої інфраструктури та стратегічного значення. Перше питання. Друге питання – це актуалізація роботи загонів територіальної оборони на території області. У нас сформована бригада, знаходиться на території області. І наше завдання, щоб кожен громадянин нашої області хотів і мав бажання і можливості захищати нашу державу і Тернопілля. На Тернопільщині оголосили про початок повномасштабних навчань бригади територіальної оборони. Тимчасово виконувач обов'язків військового комісара Олександр Скумбрій повідомив, що про мобілізацію наразі мова не йде. Дивимося відеоматеріал. Військові комісаріати Тернопільської області, як і всі частини підрозділи Збройних сил України, приведені у вищий ступінь бойової готовності. Займаються плановими завданнями. Насамперед, це продовжується призов на строкову військову службу осінь-2018, продовжується відбір на військову службу за контрактом. Відповідно до директиви, яка надійшла з Генерального штабу, приступили до уточнення планів мобілізації людських і транспортних ресурсів. Поки що за часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, як ви розумієте, мови не йде. Приступили до оповіщення військовозобов'язаних, які входять до складу оперативного резерву першої черги, а також військовозобов'язаних, які зголосилися приймати участь і брати активну діяльність в підрозділах територіальної оборони. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії можете побачити на своїх екранах. І також нагадаю, гість нашої студії, голова обласної державної адміністрації Степан Барна. І отож, як ми побачили, зокрема, почули зі слів Олександра Скумбрія, мова про мобілізацію наразі не йде. У вас хочу запитати, які завдання стоять перед бригадою територіальної оборони? В першу чергу, хотів би вас поінформувати, що таке територіальна оборона і яка бригада. Значить, ви знаєте, що є практика певних країн, зокрема прибалтійських країн, а також Швейцарії, Ізраїлю, де все населення, котре має відповідного віку, має можливість долучатися до оборони своєї країни. Для цього не обов'язково служити в Збройних сил України, але входити в резерв так званих бригад територіальних оборони всі, практично зобов'язані у цих країнах всі. Від дівчат до хлопців. Одночасно до доручення президента України такі загони територіальної оборони почали формуватися на всій території України. В нас діє сьогодні в розрізі Тернопільської області в кожному районі батальйон територіальної оборони та два батальйони у місті Тернополь. На даному етапі на обліку в бригаді територіальної оборони перебуває майже 4 тисячі осіб. В рамках стрілецького дня відбуваються навчання і збори загонів територіальної оборони різних районів. Такі навчання починаються в нас з четверга-п'ятниці кожного тижня, впродовж наступного місяця. Наше завдання для того, щоб, по-перше, об'єднати людей довкола необхідності захищати державу і Тернопільську область, а з іншої сторони відновити навики серед людей, їхньої здатності застосовувати різні види озброєння під час захисту держави. Тому ми над цим працюємо,
Ви знаєте, що такі заходи в нас відбувалися не тільки у Білій Тернопільського району на полігоні. Такі заходи в минулому році відбувалися на базі Чорткова і Чортківського аеродрому. В цьому році відбувалися в Борщові. Ми збирали достатньо багато людей, котрі хочуть і мають бажання проявити свої навики в захисті держави. Відповідно до структури територіальної оборони, скажімо так, командиром територіальної оборони є голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Керівником штабу є відповідна людина, котра працює в військовому комісаріаті, є заступником військового комісаріату Тернопільської області. Відповідно, всі працівники, котрі забезпечують, скажімо так, постійний діючий орган, який координує роботу загонів територіальної оборони, є військовий комісаріат у Тернопільській області. Хочу поставити ще таке питання. Чи відправлятимуть у разі потреби представників жителів Тернопільської області до регіонів, де введено воєнний стан? Про такі сигнали мені мало відомо. На даному етапі всі, хто працюють в штатному режимі, а це Національна поліція і Державна служба надзвичайних ситуацій, виконує поставлені завдання перед ними на території Тернопільської області. А ті, хто має виконувати завдання в зоні операції об'єднаних сил в Луганській області, вже тепер виконують. В даному випадку це є 44-та бригада, а також зведений загін Національної поліції у Тернопільської області та батальйон Тернопіль. Тому сьогодні наші вже хлопці там є. Просто вони виконують в режимі ротації поставлені перед ними завдання, в тому числі співробітники Служби безпеки. Події на Керченській протоці президент України називає першою відкритою агресією Росії проти України. Нагадаю, у неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя. Хронологію подій підготували наші колеги з UA1. Маємо можливість згадати, як це відбувалося. Ці кадри зняті вчора. На них російський катер «Дон» та ранить український буксир «Яника Пу». За словами командувача військово-морських сил України Ігоря Воронченка, корабельно-катерна група в неділю вранці здійснювала плановий перехід із Одеси до пунктів базування в Маріуполі та Бердянську. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля. І було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт. За словами Воронченка, Україна попередила російських прикордонників про перехід. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, відповідно до міжнародних документів, Україна мала право переходити через Керченську протоку. Історично Азовське море та Керченська протока – внутрішні води України та Росії. Так визначено угодою 2003 року. Підконтрольне ж окупантам. Прикордонне управління анексованого Криму поширило заяву. Українські кораблі зупинили, бо ті порушили держкордон Росії. Близько 14-ї російські кораблі заблокували і обстріляли українське судно. Били на ураження. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки і оборони. Я хочу почути ще і вашу думку, чому саме після цих подій запроваджено воєнний стан у частині України? Тут є кілька складових. Перша складова. Я безпосередньо мав можливість спостерігати за цим процесом, перебуваючи якраз в неділю у Києві. Це пов'язано з тим, що вперше за багато років так званої гібридної війни, ми розуміємо, що це російсько-української війни, росіяни вчинили акт військової агресії по відношенню до військових засобів, кораблів, в даному випадку катера Збройних сил України. І цей факт зафіксований. Відповідно, цей факт став предметом обговорення не тільки на рівні України, а й предметом обговорення у всіх міжнародних інституціях та на рівні посольств усіх країн, які представлені в Україні. Тому вважатимемо, що дана дія з боку Російської Федерації – це і є актом агресії. Більше того, вона має ознаки піратської діяльності. Бо сьогодні, на цей момент, ми не визнаємо ані приналежності Криму до Росії, ми не визнаємо того, що Росія
має монопольне право на Керченську протоку, відповідно, вона здійснила ще порушення цілої низки міжнародних норм, тобто, в тому числі, судноплавства. Відповідно, ми чекаємо реакцію всього світу на цю подію. Як ви знаєте, вчора дана подія була предметом обговорення на рівні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми бачили, як ця подія колошматила певні політичні сили в українському парламенті. І ми розуміємо, чому це відбувалося, тому що десь випадково це співпало по часі засідання Ради безпеки ООН, Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, з початком пленарного засідання. І певні політичні сили не хотіли, щоб на цей момент, на той момент, коли це питання було предметом обговорення на рівні цього органу, було прийнято статус воєнного стану на території України. Наші кореспонденти також поспілкувалися на цю тему з доктором політичних наук. Дивимося відеоматеріал. Як на мене, власне, воєнний стан можна було вводити ще в першій половині 2014 року. А особливо після того, коли над нашу територію було введено російські регулярні війська. Але тоді думали, що розсмокчеться, що якось мене, і вирішили такими напівзаходами проводити політику. Показала ситуація, що це неправильно було зроблено. І треба було робити так, як вимагав того закон. Вводити воєнний стан, називати ті події, які п'ятий рік тривають в Україні, війною, а не операцією об'єднаних сил чи антитерористичною операцією. Як можна прокоментувати висловлену думку пана Лазаровича? З паном Миколою абсолютно погоджуся. Я ніколи не називав те, що відбувається в АТО, якимось конфліктом або якимось іншою термінологією, як війна. Тобто для мене особисто це очевидно російсько-українська війна. Але ми маємо усвідомлювати, що це такі події мають мати певну правову класифікацію і оцінку. Тому, коли ми про ці речі говоримо, ми маємо розуміти, що мав би бути факт прямої військової агресії з боку Російської Федерації. Якщо його не було зафіксовано, відповідно, ці події мали ознаку антитерористичної операції і так званих дій ополченців або зелених чоловічків, які спричинили захоплення цілої низки об'єктів на території Луганської і Донецької областей. Проте давайте повернемося в лютий місяць 2014 року, в славну звісну Раду національної безпеки і оборони, коли був виконуючим обов'язки президента України Олександр Турчинов, і коли відбувалося засідання, коли мали вводити воєнний стан. І коли окремі політики заявляли, що жоден танк не повинен покинути своїх ангарів, а українці мають бути як голубами миру. От хай люди повернуться до цієї історії, коли вводилася антитерористична операція на сході України. І хочу вас здивувати, що до обрання президента Порошенка це було за 4 місяці. Тому хотів би, щоб сьогодні ті дії, котрі впродовж останніх років мали місце і називалися з різними формулюваннями, вони передбачали цілу низку міжнародно-правових домовленостей. Не може відбутися крок держави, і за попередній крок держава не буде відповідати. Саме тому була укладена Мінська угода, яка укладалася задовго до тих кроків, котрі були здійснені президентом України по відновленню територіальної цілісності нашої держави. І відповідно, в рамках відповідної домовленості будувалася міжнародна політика відносно збереження територіальної цілісності нашої держави. Станом на сьогоднішній момент, очевидно, цей крок викликаний прямим фактом агресії з боку Російської Федерації, а відповідної реакції і з боку президента України як Верховного Головнокомандувача. Сподіваюся, що ті кроки, котрі будуть проведені в рамках 10 областей, дадуть можливість мінімізувати фактор
впливу з боку спецслужб Російської Федерації на дестабілізацію ситуації в Україні, внутрішню дестабілізацію, а з іншої сторони унеможливлять прояви агресії в акваторії Азовського моря та вздовж кордону з Російською Федерацією, де відбувається передислокація суттєвого обсягу, по даних нашої Служби безпеки України, контррозвідки військової, військових з'єднань даної країни. Вибори президента України відбудуться без змін. Про це, зокрема, проголосували депутати Верховної Ради щодо виборів в об'єднаних територіальних громадах. Чи все відбудеться вчасно, зокрема, на Тернопільщині? В Тернопільській області, ще раз наголошую, в нас не введений і не буде введений воєнний стан. Перше. Друге. Тернопільська область не будуть жодні вживатися заходи, котрі передбачені відповідним нормативними актами, які відповідають умовам воєнного стану. Тому в Тернопільській області 23 грудня вибори відбудуться у всіх об'єднаних територіальних громадах. Більше того, область буде функціонувати в межах визначеного порядку, відповідно до звичного режиму. Тому хотів би принагідно скористатися нагодою і закликати жителів Тернопільської області зберігати спокій, не піддаватися на спроби десь політичних таких спекуляцій, які спрямовані на те, щоб хтось заробив гроші. Зокрема, валютні спекуляції, чую, там відбуваються, або хтось там починає поширювати, що, мовляв, купляти свічки, сірники, зерно, там, сілі і так далі. Все нормально, ринки забезпечені всім. Зерно в нас є в достатніх обсягах. Я вже про це говорив. Сьогодні на брифінгу в Тернопільській області в цьому році ще на 300 тисяч тонн більше вродило зернових, ніж в попередньому році. І ми вперше вийшли на рекордні показники по врожайності зернових, ранніх і пізніх зернових, майже 3 мільйона 100 тисяч тонн. У нас зараз головна проблема не в тому, де взяти хліб, а проблема, як його реалізувати, бо недостатньо вагонів для того, щоб вивезти і виконати відповідні домовленості, договори з компаніями, котрі закупляють наш хліб і зерно. І також на завершення нашого ефіру хочу поставити ще таке запитання. На вашу думку, як воєнний стан може позначитися на соціально-економічному розвитку України? Ми будуємо Україну, і я переконаний в тому, що наше завдання, особливо західних регіонів України, центру і тих регіонів, де забезпечена політична стабільність, а також військова стабільність, це економіка. Тому перемоги куються на сході, а економіка, яка дає можливість перемогти окупанта російського, формується в нас. Наше завдання, попри всі обставини, працювати над створенням нових робочих місць, над залученням інвестицій і створенням умов для того, щоб бізнес себе почував комфортно. Чим ми, в принципі, займаємося? Ми говорили про те, що вчора відбувалася Рада регіонального розвитку Тернопільської області. Ми зробили детальний аналіз результатів, котрі ми отримали впродовж 3 років. І далі наша стратегія – провести Ради регіонального розвитку в розрізі кожного району і напрацювати спільну стратегію з Кабінетом міністрів розвитку всієї області на наступних 3 роки. От що зараз поставлено перед нашим регіоном. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у нашій студії ми спілкувалися з головою обласної державної адміністрації Степаном Барною. І також нагадаю, завтра, 28 листопада, вводять воєнний стан у 10 областях України. Тернопільщина до цих регіонів не належить. Зустрінемося у наступних ефірах. Дякую вам. До зустрічі. На добраніч.